ледь утік. Від кого? Та якийсь пес ні з того, ні з сього, як погнався за мною. Не за тобою, а за твоїм бутербродом. Справді? Поглянь, це не твій знайомий песик? Це він! От злюка! Так він і не пес, а хазяїн. Хочеш песика тримати? А, згадав! Будь ласкавий з ним гуляти і не забудь погодувати! Яку б це собі домашню тваринку завести? Може, хомячка? Е, ні, у моїх знайомих хом'як утік і погриз весь одяг. Тоді рибок. Воду міняти. А ось це тобі підійде? Я ще подумаю.